Ми повернулися до дороги і рушили вздовж мого колишнього обістя. Якби я не сказав біло продати дім, купа компосту лишалася б на місці, а в ній лежав би і камінь. Зараз вже міг би повертатися до Амбера, з рубіном на шиї, готовий виконати те, що необхідно. А тепер, тепер я мав вирушати на його пошуки, хоча й відчував, що час знову грає проти мене. Але, принаймні, порівняно з Амбером, у мене є хоч маленька перевага, щодо його плину тут. Я в'йокнув барабанові і трусонув повіддя. Нема сенсу втрачати ні хвилини. За пів години я опинився в містечку і їхав спокійною вулицею крізь спальний район в оточенні будинків. На білому обісті світилося. Я повернув на під'їзну доріжку і лишив барабана. На задньому дворі, на мій стук двері відчинила Еліс. Схвильку повітрящалася на мене, а тоді промовила: Господи, Карле. За кілька хвилин я вже сидів з білому вітальні, а Келих стояв на столі праворуч. Еліс пішла на кухню, припустившись величезної помилки. Вона запитала, чи не голодний я. Запалюючи люльку, Біл ретельно поглянув на мене. Твоя манера приходити і йти геть, неймовірно вражає, сказав він. Головне, обрати слушний час, усміхнувся я. Та медсестра у шпиталі практично ніхто не повірив її розповіді. Практично ніхто? «Меншість, про яку йдеться, це я сам. А що вона розповіла? Вона заявила, бо цим-то ти вийшов на центр кімнати, став. Двом вимірним і просто щез. Як старий солдат, яким ти власне і є, лишивши по собі веселку. Алюзія на популярну серед британських солдатів пісню часів Першої світової війни старі солдати ніколи не вмирають. «Old soldiers never die» Веселка може бути симптомом глаукоми. Її варто перевірити зір. Вона перевірила, відказав Біл. Жодних відхилень. Ох, це кепсько, бо, на думку, спадають тільки неврологічні проблеми. Годі, Карл, вона ж сказала правду, і ти це знаєш. Я всміхнувся і ковтнув скелиха. А ти, мовив він. Маєш точнісінько такий вигляд, як і на гральній карті, що я зауважив ще тоді, у комплекті з мечем. Що відбувається, Карле? Все досі дуже заплутано, відказав я, навіть заплутаніше, ніж коли ми востаннє бачились. Тобто ти й досі нічого не можеш пояснити? Я похитав головою, коли все закінчиться. Я обіцяю тобі екскурсію моєю батьківщиною. За програмою все включено, відказав я. Якщо в мене досі є батьківщина, просто зараз із часом геть скрутно, що я можу зробити, щоб допомогти тобі, надати інформацію щодо мого старого будинку, хто той чоловік, який усе там ремонтує. Ед Вілен, місцевий підприємець. Гадаю, ви знайомі, хіба не він встановлював тобі душ? Так, так, він, пригадую. Він трохи розширив справу, придбав певне важке обладнання. Тепер на нього працює чимало хлопців, я веду справи його підприємства. Ти не знаєш, хто саме працює зараз на моєму обісті? Просто зараз ні. Але з'ясувати це можна за хвилинку. Він поклав руку на телефон на іншому боці столу. Зателефонувати йому? Так, відказав я. Але там є ще дещо. Мене цікавить насправді тільки одна річ: на задньому дворі лежала купа компосту. Востаннє, коли я там був, вона лишалася на місці, а тепер зникла. Я маю з'ясувати, що з нею трапилось. Він нахилив голову праворуч. І всміхнувся з люлькою в зубах. Ти серйозно? нарешті запитав Біл. Серйозніше нікуди, відказав я, коли я проповзав повсту купу дещо заховаваній, розмалювавши сніг цінною рідною свого тіла. Ось тепер маю цю річ забрати. А що воно таке? Рубіновий колон. Я так розумію, безцінний. Маєш рацію. Він повільно кивнув. Якби таке заявив хтось інший, то я вважав би це жартом, і відказав Біл. Скарб у купі компосту. Родинний спадок? Так, 40 чи 50 каратів. Простий, з вигляду на важкому ланцюзі, він витягнув люльку і тихо присвиснув. Дозволиш поцікавитися, чому ж ти його туди запхав, інакше б я помер. Просто чудова причина! Він знову простягнув руку до телефону. Навколо будинку вже кипить діяльність, зауважив він. Доволі непогано, зважаючи на те, що ми ще навіть оголошення подати не встигли. Той хлоп, певно, почув від якогось продіму. Я возив його туди сьогодні зранку. Тепер він міркує. Можемо доволі швидко все організувати. А він почав набирати номер. Зачекай, мовив я, розкажи мені про нього. Він поклав слухавку і підвів погляд. Ходить, тип, почав біл, родоголовий і бородатий, сказав, що художник і хоче оселитися в селі. Сучий син. вигукнув я, якраз коли Еліс заходила в кімнату тацею. Вона цикнула на мене і сміхнулася, поставивши тацю. Є кілька гамбургерів і рештки салату, сказала вона. Нічого особливого. Дякую. Я вже ладен був з'їсти власного коня, а потім би мені було ой як зле. Гадаю, його б це також не надто втішило. Смачного, сказала вона і повернулася на кухню. Скажи, а коли ти привів його туди, купа компосту лишалася на місці? запитав я. Він заплющив очі і насупився. Ні, відказав він на мить. Двір уже був порожнім. Це вже дещо, відповів я і взявся за їжу. А він зробив телефонний дзвінок і кілька хвилин розмовляв. Я збагнув, що й до чого, ще доки він розмовляв, але вислухав усю історію до кінця, коли він поклав слухавку. До того часу я вже з'їв усе пригощання і допив свій келих. Йому прикро було дивитися, як псується добрий компост, сказав Біл. Тож він завантажив купу у свій пікап і повіз до себе на ферму. Лишив її край городу, який має намір обробляти. Нагоди розкидати його Еду ще не випадало, казав, що не бачив жодних прикрас, але міг легко пропустити колон. Я кивнув. Якщо ти позичиш мені ліхтарика, то я б поїхав туди. Звісно, я відвезу тебе, сказав Біл. Наразі мені б не хотілося залишати коня самого. Гаразд, тобі тоді, певно, знадобляться граблі, лопата або вила. Можу відвезти їх туди, та й там ми зустрінемось, якщо знаєш, куди їхати. Я знаю, де едове обійстя, де в нього мають бути інструменти. Біл знизав плечима і усміхнувся. Гаразд, сказав я, дозволь скористатися твоєю ванною, а тоді рушатимемо. Здалося, ніби ти знайомий з майбутнім покупцем. Я відставив тацю і звів на нього погляд. Востаннє ти чув про нього, як про брану на корі. Хлоп, що прикидався твоїм братом і заслав тебе в психлікарню? Прикидався, щоб його, та він і є мій брат. Моєї провини в цьому нема, вибач, він був там де? В Еда вдома сьогодні після обіду. Принаймні його навідував рудий Бородань. З якою метою? Сказав, що він художник, просив дозволу встановити мольберт і малювати на одному з полів. І Ед дозволив йому. Так, звісно, подумав, що то класна ідея. Саме тому і розповів мені, хотів похвалитися. Бери інструменти, зустрінемося там. Раз. Друге, що я зробив у Ванні, так це дістав козирі. Я мав якомога швидше зв'язатися з кимось із Амбера, з кимось достатньо сильним, щоб спинити його. Але з ким? Бенедикт прямував до дворів хаос, арендом відлучився шукати сина. А з Джаредом ми розлучилися. Не на найлюб'язнішій ноті, пошкодував, що немає козиря Ганелона, але вирішив спробувати достукатись до Джерарда. Я витягнув його карту, виконав необхідні ментальні маневри. За кілька секунд він відповів: Корвіне. Просто послухай, Джерард, бран живий, якщо це тебе втішить. Я бляха впевнений, що до цього це дуже важливо. Питання життя і смерті, ти маєш негайно щось зробити. А вираз його обличчя змінювався дуже швидко, доки я говорив злість, здивування, цікавість. Поясни, відказав він. Брант може дуже скоро повернутися. По суті, ймовірно, він уже в амбері. Ти ще не бачився з ним? Ні. Не дай йому пройти лабіринт. Не розумію, але я можу поставити охоронця біля зали з лабіринтом. Постав охоронця всередині зали. Зараз він уміє дивним чином приходити і йти геть. Якщо він пройде лабіринт, можуть трапитися жахливі речі. Тоді я простежу за цим особисто. Що відбувається? Зараз не час. Наступний момент. Левела повернулася в Рему. Так. Зв'яжись з нею через козир. Нехай попередить Мойро, що лабіринт у Ребмі також треба охороняти. Наскільки все серйозно, корвіне, може настати кінець всьому, сказав я, зараз маю йти. Я розірвав контакт і рушив через кухню до чорного входу, спинившись тільки, щоби подякувати Еліс і побажати доброї ночі. Якщо Бранд заволодів каменем і налаштував його на себе, я не був певен, що саме він робитиме. Але мав доволі лихі перечуття. Я осідлав барабана і повернув його до дороги. Біл уже виїжджав з під'їзної доріжки. А розділ 11. Я мчав навпростець через поля, в той час, як Біл мав користуватися дорогами, тож я не надто від нього відстав, коли я доїхав. Він уже балакав з Едом, який вказував рукою на південний захід. Коли я спішився, Ед взявся розглядати барабана. Гарний кінь, зауважив я. Дякую. Тебе довго не було. Так. Ми потисли одне одному руки. Радий знову тебе бачити. Я щойно розповідав Біллу, що насправді не знаю, як довго той художник тут лишався. Лише помітив, що він пішов геть, коли стемніло, але не приділив цьому багато уваги. Якщо він справді шукав те, що належить тобі, і знав про компостну купу, то досі може знаходитися неподалік. Коли хочеш, можу взяти дробовик і піти з тобою. Ні, відказав я. Дякую. Гадаю, я знаю, хто то був. Рушниця не знадобиться. А ми лишень прогуляємося і трішки понишпоримо тут. Гаразд, мовив він. Може я піду з тобою і допоможу? Ти не зобов'язаний цього робити, відказав я. А як щодо коня? Що скажеш, якщо я дам йому води і чогось поїсти, підчищу трохи? Я певен, він буде вдячним. Я точно буду. Як його звати? Барабан. Він наблизився до барабана і почав. З ним знайомитись. Гаразд, відказав він. Я ненадовго повернувся в хлів. Я якщо знадоблюся, просто гукніть. Дякую. Я витягнув інструменти з білової машини, а він з електричним ліхтарем повів мене на південний захід, куди вказував Ед. Ми перейшли поле, і я простежив за променем білого ліхтаря, шукаючи купу. Побачивши її рештки, я мимовільно зітхнув. З того, як лежали купки, було очевидно, що хтось тут побував. Маса не могла випасти з вантажівки таким робом. І все ж, те, що тут шукали, ще не означало, що річ обов'язково знайдено. І що ти про це думаєш? запитав Біл. Поки не знаю, відповів я, опустивши лопати до найбільшої купи. Посвяти сюди, будь ласка. Ретельно переривши рештки купи, я взяв граблі і ще раз усе перескородив, розбив кожну грудку, розпорошив по землі, провівши крізь неї вилами. Через певний час Біл поставив ліхтар під зручним кутом і вирішив мені допомогти. У мене дивне почуття, почав він. У мене теж. Ніби ми спізнилися. Ми розтирали компост і розкидали його, розтирали і розкидали. Наразі я відчув тремтіння знайомої присутності, тож випростався і зачекав. За кілька секунд встановився зв'язок. Корвіне, так, Джерарде. Що ти сказав? перепитав Біл. Я здійняв руку, прохаючи його замовкнути, і зосередив усю увагу на Джерарді. Він стояв у тіні на початку мерехтливого лабіринту, спираючись на великого меча. Ти мав рацію. Мовив він. Бран секунду тому з'явився тут. Не знаю, як він потрапив усередину. Просто вийшов з стіни ліворуч. Ось тут. Він вказав на місце. Секунду, подивився на мене, а тоді розвернувся і пішов геть. Коли я гукнув його, він не відповідав. Я ввімкнув ліхтар, але він зник із поля зору. Просто щез. Що я, по твоєму, маю зараз робити? На ньому був судний камінь? Не можу сказати, я бачив його лишень хвильку, та й освітлення тут доволі погане. За лабіринтом у Редмі стежать? Так, левела їх попередила. Добре, чатуй на нього, я буду на зв'язку. Гаразд, Корвіне, щодо того, що трапилося раніше. Забудься. Дякую, твій Ганелон, міцний хлоп! Так і є, відказав я, «Будь на сторожі. Його образ збляк, і я розірвав зв'язок. Але тут трапилася дивна річ: Відчуття зв'язку. Стежини лишилося лишилися зі мною, неспрямовано до якогось конкретного об'єкту. Карта лишалася відкритою, неначе увімкнене радіо, не налаштоване на жодну хвилю. Біл здивовано дивився на мене. Карле, що відбувається? Не знаю, зачекай хвилинку. Ратом зв'язок поновився, але не з Джерардом. Певно, вона намагалася перевернути мою увагу, доки я сам був зосереджений на Джерарді. Корвіне, це важливо. Розповідай Фі, ти не знайдеш те, що шукаєш там, колону Бранда. Я вже почав це підозрювати. Ми маємо його спинити, не знаю, чи багато ти знаєш. Тепер уже гадки немає, відказав я. Але в мене під контролем лабіринт в Амбері та Ремі. їх охороняють. Джерард щойно повідомив, що Бран з'явився в Амбері, але його сполохали, вона кивнула мініатюрною голівкою, Її роде Волосся було зачисане аби як. Та й увесь її вигляд свідчив про втому. Я знаю про це, відказала вона, бо стежу за ним. Але ти забув про іншу ймовірність. Ні, відказав я. За моїми підрахунками Тірна Нокт ще недоступний. Я не про нього. Він рушив до первинного лабіринту, щоб налаштувати камінь у першу чергу так, відказала вона. Але блукаючи ним, він буде змушений пройти крізь зруйновану частину. Гадаю, це більш ніж складно. Тож ти в курсі про це, зауважила вона. Добре, це зекономить час. Темна ділянка не завдасть йому такої шкоди, як будь-кому з нас. З темрявою він домовився, зараз ми маємо спинити його. Знаєш, туди якісь шляхи навпростець? Так, і йди до мене, я тебе туди відведу. Хвилинку, хочу забрати барабана. Навіщо? Гадки немає, але саме тому і хочу забрати. Чудово, тоді забери мене до себе. Звідти вирушити так само просто, як і звідси. Я простягнув руку і за мить уже тримав її долоню. Вона ступила вперед. Господи, Біл відсахнувся назад. А я вже сумнівався у твоєму психічному здоров'ї, Карле. А тепер переймаюся за своє. Вона, вона одна з людей на картах. Так, Так, біле, це моя сестра Фіона. Фіона – це біл рот, дуже хороший друг. І простягнула руку і всміхнулася. Тож я ненадовго полишив їх і пішов забрати барабана. Я привів його за кілька хвилин. Біле, сказав я, вибач, що згайнував твій час, та річ у мого брата. Зараз ми підемо за ним. Дякую, що допоміг мені. Він потиснув мені руку і мовив «Корвін», – Я всміхнувся. Так, це моє ім'я. Ми побалакали трохи з твоєю сестрою, не те, щоб я дізнався багато за кілька хвилин, але знаю, що ситуація небезпечна. Тож щасти тобі, і я досі хочу колись почути повну історію. Дякую, відказав я. Спробую подбати про те, щоб ти почув її. Я осідлав коня, нахилився вниз і посадив фіону перед собою. «Добраніч, містер Роти, сказала вона йому, а тоді мовила до мене починай повільно їхати через поле. Я так і зробив. Бран сказав, що його штрикнула саме ти. Сказав я, що ми від'їхали достатньо далеко, щоб нас ніхто не чув. Так і є. Чому? Щоб уникнути цього всього, я довго розмовляв з ним. Він стверджує, що з самого початку ти, Блейс і він сам надумали захопити владу. Це неправда. Він казав, що намагався схилити на свій бік Кайна, але Каїн не піддався на його умовляння і змовився з Еріком і Джуліаном. Таким чином утворилася їхня група, щоб не дати вам захопити трон. Загалом так і є. Каїн мав власні амбіції. Так, дуже далекоглядні, але амбіції. Однак він не мав можливості претендувати на трон. Тож він вирішив, якщо вже йому судилася незначна роль, то краще йому служити Еріку, а не Блейзу. Я розумію, що й до чого. Також він повідомив, що ви мали справу з силами по той бік чорної дороги, з дворами хаосу. Так, відповіла вона, мали. Ти використовуєш минулий час щодо себе і Блейза так. А Брант на так... не таке мені казав. Ще пак. Він казав, що ви з Блейзом хотіли і надалі підтримувати той союз, але сам він змінив рішення. Ще він стверджує, що ви за це напали на нього, тому й запхали у вежу. Чому ж ми тоді його не вбили? Здаюся, розкажи. І він був надто небезпечним, аби вештатися на свободі, але ми не могли вбити його, адже він мав дещо життєво необхідне. І що це? Коли дворкін зник, Брант лишався єдиною людиною, яка знала, як нівелювати шкоду, завдану ним первинному лабіринту. У нас у вас було вдосталь часу, щоб витягти з нього цю інформацію, у нього просто неймовірні можливості. Тоді, чому ж ти вдарила його ножем? Повторюю, щоб уникнути цього всього. Якби постало питання вбити його чи відпустити на свободу, краще б він загинув, ми би спробували самі знайти спосіб полагодити лабіринт. А якщо все саме так, то чому ж ти погодилася взяти участь у його поверненні? По-перше, я не брала участі у його поверненні. Навпаки, я намагалася перешкодити цьому. Однак надто багато людей справді прагнули витягти його. Попри мою перешкоду, ви пробилися до нього. По-друге, я мала бути поруч, щоби спробувати його вбити, якщо вам таки вдасться зв'язатися з ним. Але все вийшло настільки погано, наскільки було можливо. Ти стверджуєш, що ви з блейзом сумнівалися щодо угоди, а Брант ні. Саме так. І як же ваші сумніви допомогли би домогтися трону? Ми гадали, що зможемо захопити його без додаткової сторонньої допомоги. Ясно. Ти віриш мені? Боюся, що починаю. Поверни тут. Я повернув у розколену. Шлях став вузьким і дуже темним. Його освітлювала лише стрічка зоряного неба високо вгорі. Доки ми розмовляли, Фіона керувала тінями. Вивівши нас з едового поля в туманну торф'янисту місцину. Відтак ми піднялися на ясний скелястий шлях між горами. Тепер, коли ми прянували крізь моторошно розколену, я відчув, що вона знову маніпулює тінями. У повітрі війнуло свіжістю, але не холодом. Чорнота праворуч і ліворуч від нас була абсолютною, створюючи ілюзію радше неймовірної глибини. Аніж огорненої мороком скелі. Це враження тільки посилилося, коли я збагнув, що від ударів копит барабана не лишається ні луни, ні відгомону, ні обертону. Що мені зробити, щоб здобути твою довіру? запитала Фіона. Ти просиш забагато». Вона засміялась. Дозволь висловитися інакше. Що я можу зробити, аби переконати тебе, що кажу правду? Відповісти на одне запитання. Яке? Хто стріляв у мої шини? Вона знову засміялася. Ти ж і сам здогадався, правда? Можливо, скажи сама. Бранд, відповіла вона, йому не вдалося знищити твою пам'ять. Тож він вирішив перейти до радикальнішої дій. У відомій мені версії стріляв саме Блейз. Він же й лишив мене в озері. А Брант вчасно прибув, щоб витягнути мене і врятувати. До речі, дані поліційного звіту стверджують, що так цілком ймовірно. Хто викликав поліцію? запитала вона. Вони зареєстрували виклик як анонімний, але їм зателефонував Блейз. Він не міг дістатися до тебе, щоб врятувати, що не збагнув, що саме відбувається. І він сподівався, що патруль зможе. На щастя, так і сталося, що ти маєш на увазі? Брант не витягував тебе після аварії, ти сам виліз. Він затримався, щоб упевнитися, що ти дійсно помер, а ти виборсався, ще й виліз на берег. Він спустився перевірити твій стан і вирішити, чи помреш ти, якщо тебе просто лишити там, чи для певності варто кинути тебе в озеро ще раз. Тоді ж прибула поліція. І йому довелося забратися геть. Скоро ми наздогнали його, змогли здолати і замкнути у вежі. На це знадобилося багацько сил. Пізніше я зв'язалася з Еріком і розповіла, що трапилось. Тоді він наказав Флорі перевести тебе в інший шпиталь і простежити, щоб ти пролежав там до його коронації. Узгоджується, відказав я, дякую. Узгоджується з чим? Я був лише терапевтом у маленькому містечку в часи, куди простіше за ці, тож багато справ з психіатрією не мав. Але я точно знаю, що людини не б'ють струмом, щоб відновити пам'ять. Електрошок має пряму протилежну дію, він руйнує короткострокову пам'ять. Мої підозри зросли, коли я дізнався, що за цим стоїть бранд. Тож у мене виникла власна гіпотеза. Автокатастрофа не відновила моїх спогадів, не відновила й шокова терапія. Зрештою, вони почали відновлюватися самостійно, а не внаслідок якоїсь травми. Певно, я зробив або сказав щось, що вказало на цей процес. Чутка якось долетіла до бранда, і він вирішив, що тоді був для цього зовсім неслушний час. Тож він прибув у мою тінь і примудрився засудити мене і відрядити на лікування. І він сподівався, що воно зруйнує те, що мені вдалося пригадати. Вдалося йому це тільки частково, на кілька днів, доки мене били електрошоком. Ще аварія посприяла, а коли я втік з портера і оклигав, попри його спробу мене вбити, процес відновлення продовжився, що не я прийшов до тями в Грінводі та втік звідти. Доки гостював у Флори, пригадав ще іще: коли рендом взяв мене у Ребму, пройти лабіринт, відновлення спогадів прискорилось. І тим не менш, навіть якби цього не трапилось, я певен, що спогади повернулися б самі. Можливо, на це знадобилося б трішки більше часу, однак я вже пробився крізь запону та й ближче до кінця процесу все ж вавішав. Тож я дійшов висновку, що Брант намагався перешкодити мені, а не узгоджується з розказаною тобою історією. Це не узгоджується з розказаною тобою історією. Смуга зеленого неба звузилась, а тоді й повністю зникла. Тепер ми рухалися крізь абсолютно чорний тунель, а далеко попереду блимав якийсь вогник. Так, сказала вона у темряві переді мною, ти правильно здогадуєшся? Бранд боявся тебе. Він стверджував, що, бачиш, бачив однієї ночі в на ногті, як ти повернешся і зруйнуєш наші плани. Я не звернула на це жодної уваги. Адже гадки не мали, чи ти взагалі живий. Саме тоді він і вирішив на пошуки тебе. Чи визначив твоє місце перебування через наші аркани, чи просто прочитав у Ерікових думках, я не знаю. Ймовірно, останнє. він здатен і на таке. Тим не менш, він знайшов тебе, а решту ти знаєш. Спершу його підозри викликали життя Флори в тій тіні. Є дивний зв'язок з Еріком. Або ж він просто так сказав. Та зараз це не має значення. Що ти пропонуєш робити, якщо ми таки надибаємо на нього? Вона засміялась. У тебе є меч. Нещодавно Бран сказав мені, що Блейс живий, це правда? Так. Тоді чому тут я, а не Блейс?» «Блейс не налаштований на камінь, а ти налаштований. Ти доволі близько з ним взаємодієш. Тож він спробує врятувати тобі життя, якщо ти опинишся під загрозою. Тому ризик не дуже великий, пояснила вона. А тоді за кілька секунд додала, але не треба надто на нього розраховувати. Швидкий удар здатен заглушити будь-яку реакцію, і ти помреш хоча колон і буде поруч. Світло попереду стало яскравішим, але там досі не було жодних образів, звуків чи птахів, рухаючись вперед. Я міркував про нашарування тлумачень, почутих мною після повернення в основі кожного, складне переплетіння мотивів, пояснень того, що трапилося до мого повернення, що відбувалося відтоді і яка ситуація тепер. Емоції, плани, почуття і наміри кружляли на щеповінь у фактологічному світі, який я повільно вибудовував на могилі власного альтер-его. Але в кращих стайнінських традиціях дія є дія. Кожна хвиля інтерпретації, що спадала на мене, змінювала моє, здавалося, давно визначене ставлення до багатьох речей, і таким чином змінювала всю картину. І складалося враження, ніби все життя, лише змінна гра Тіні Замбером, яка навіки лишає недосяжним сяйво істини. І все ж я не міг заперечувати, що знаю значно більше ніж кілька років тому, що підійшов до серця проблеми значно ближче, ніж будь-коли, що вся метушня навколо мого повернення розступалася перед якимось кінцевим вердиктом. А чого ж я хотів нагоди з'ясувати правду і діяти відповідно до неї? Я розсміявся, чи ж дано кому-небудь на світі хоча б спізнати істинне знання? Не кажучи вже про можливість скористатися ним. Гадаю, вистачить навіть практичного наближення до істини. І нагода кілька разів махнула мечем у правильному напрямку. Це найвища нагорода, яку я можу отримати о першій ночі і від світу, що так змінився від полудня. А я знову зам'явся і впевнився, що мій клинок зручно лежить у пігвах. Бран! Сказав, що Блейс забрав нову армію, почав я. Пізніше, перервала вона мене, часу більше нема. І вона мала рацію. Світло розширилося, обернувшись на круглий прохід, він так швидко почав наближатися, що складалося враження, ніби сам тунель скорочується. Щось подібне до денного світла увірвалося у вихід з печери, опинившись на поверхні, я трохи похліпав очима. Ліворуч, від мене простягалося море, що звивалося небом такої самої барви, золотаве сонце, яке пливло, звисало в... над ньому, яскрило променями світла в усі боки. Тепер позад мене не було нічого, тільки скеля, наш прохід сюди безслідно щез. Неподалік від мене, десь на сотню футів лежав первинний лабіринт. Якась постать. Зараз долала другу з його зовнішніх дух. Ця справа повністю поглинула його увагу, тож він навіть не помітив нашої присутності. Щоно він повернувся, промайнув червоний спалах на його шиї, як колись на татові чи на моїй, висів камінь. Звісно ж, це був Бранд. Я спішився, поглянув на маленьку і збентежену фіону. Котра сиділа вверх і переклав барабанове повіддя в її руки. «Порадиш щось, крім біжи за ним, прошепотів я. Вона похитала головою. Я розвернувся, витягнув грейс Вандер і ступив крок вперед. Щасти, тихо промовила сестра. Попрямувавши до лабіринту, я помітив довгий ланцюг від входу в печеру і до заклялого тепер навіки грифона віксера. Голова Віксера лежала за кілька кроків від його тіла, з нього на камені рясно юшила червона, майже людська кров. Наблизившись до початку лабіринту, я здійснив швидкий розрахунок. Брант уже пройшов кілька поворотів головною спіралі візерунка. він обганяв мене на два з половиною кола. Якби нас розділяв всього один поворот, я би спробував дістати його мечем, опинившись у паралельній до нього позиції. Однак чим далі ти заходиш у лабіринт, тим важче стає йти. А отже хода бранда постійно змінювалася, сповільнювалася. До того ж він ще не встиг далеко зайти. Йому не доведеться ловити, а варто буде лише наздогнати півтора кола та стати навпроти нього. Я став на лабіринт і пішов так швидко, як тільки міг. Блакитні іскри здіймалися навколо моїх ніг. Коли я кинувся до першого повороту, попри наростання опору. Іскри ставали інтенсивнішими. Коли я сягнув першої запони, у волосся здійнялося дибки, а повітря сповільнилося тріщанням з іскор. Я щосили натиснув на запону, міркуючи, чи помітив вже мене бранд. Відволікатися на зиркання в його бік я не міг. Приклавши ще більше зусиль, я за кілька кроків перетнув. З запону і рухатися стало значно легше. Підвів погляд, Бранд ще не пройшов жахливу другу запону, і блакитні іскри вже сягнули його пояса. Коли братик вирвався і ступив крок уперед, на його вустах заграла вперта рішуча посмішка. А тоді він помітив мене. Посмішка зблякла, а сам він завагався, одне очко на мою користь. Доки ти можеш рухатися, не можна спинятися в лабіринті. Якщо вже спинився, доведеться витратити значно більше додаткової енергії, щоб піти далі. Ти спізнився, вигукнув Брант. Я нічого не відказав, він просто йшов уперед. Блакитні іскри хитросплетінь лабіринта заграли вздовж Грейсвандіра. Ти не пройдеш через Чорноту, продовжував він, а я йшов уперед. Просто переді мною простягалася темна ділянка. Я тішився, що вона припала не най... найскладніший шматок лабіринту. Бранд повільно рушив до Великої кривої. Якби мені вдалося опіймати його там, навіть боротьби не було б. Йому б забракло і швидкості, і сили захищатися. Наблизившись до пошкодженої ділянки лабіринту, я пригадав осіб, завдяки якому ми з ганелоном перетинали чорну дорогу. Тікаючи за волона. тоді вдалося зламати могутність чорної дороги за допомогою образу лабіринту. В моїй свідомості, тепер, звісно, лабіринт був навколо мене, та й відстань була значно меншою. Спершу я подумав, що брант просто намагається залякати мене своїми прогнозами чи погрозами, але тоді збагнув, що тут біля самих її витоків. Могутність пітьми може бути значно сильнішою. Коли я туди підійшов, Грейс Вандер засяяв особливо яскрав, перевершивши своє попереднє світіння. Інтуїтивно я торкнувся його вістрям краю темряви, місце, де лабіринт обірвався. Щойно Грейс Вандер торкнувся Чорноти, як його неможливо було відірвати від землі. Його вістря розрізало камінь перед мене своїм рухом, повторюючи оригінальний візерунок. Я йшов за ним. Щойно я ступив на чорнілу ділянку, здавалося, ніби навіть сонце потемніло. Я почув власне серцебиття і на лобові виступив піт, над усім нависла сіра тінь. Весь світ, неначе збляк, а лабіринт потм'янів. Здавалося, спіткнутися так легко, от тільки невідомо, чи результат буде таким самим, як і в порушених частинах лабіринту. З'ясувати не хотілося. Я не відводив очей, стежив поглядом за лінією, яку переді мною окреслив Грейсвандір. У, у світі не лишилося жодної барви, окрім блакитного сяєва клинка, права нога, ліва нога. Враз я вийшов звідти, і Грейсвандір легко відірвався від землі і ліг мені в руки. Його іскри зблякли, що то на, світлі, на тлі світу, в якій повернулися кольори, чи з якоїсь невідомої мені причини. Розирнувшись, я побачив, що Бранд наближається до Великої кривої. Щодо мене самого, то я наразі прямував до другої запони. Ми обидва змушені будемо прикласти неймовірні зусилля, що затримає нас на кілька хвилин. І все ж, велика крива складніша і довша, ніж друга запона. Я сподівався звільнитися і чимало пройти, перш ніж він здолає перешкоду. Тоді мені знову доведеться пройти з чорнілою ділянкою. До того часу він точно звільниться, але рухатиметься повільніше, ніж я, адже на нього чекає найскладніші шматки. З кожним кроком зростала статична напруга, і все тіло поколювало, доки я йшов, іскри піднялися вже до середини стегна. Складалося враження, ніби я рукою крізь поле електричного колосся. Моє велике волосся частково стало дибке, і я відчував, як воно піднімається. Я озирнувся на фіону, та нерухомо сиділа у сідлі і спостерігала. Я пришвидшив ходу у напрямку другої запони. Кути, різкі, круті повороти. Сила, що протиділи мені, зростала і зростала, тож вся моя увага і міць зосередилися на боротьбі з нею. Мене охопило знайоме відчуття позачасовості, неначе в цю дію вкладалося все, що я коли-небудь робив. І все, що я коли-небудь зроблю воля, напружена до абсолюту бажання, яка відтісняє від решта, бранда Фіону Амбер за мою власну сутність, іскри сягнули ще вище, доки я боровся і повертав. Кожен новий крок вимагав більших зусиль, прорвався пряміснику на чорну ділянку. Інстинктивно я знову поставив перед собою Грейсвандір і знову сірість і монохромний туман. Розп'ятий блакиттю мого клинка, що відкривав мені шлях, не наче хірургічний скальпель. Щойно я вийшов у нормальне освітлення, як побачив Бранда, він досі лишався у західному секторі, боровся з великою кривою і вже пройшов дві третини шляху. Якби я поспішив, то зміг би наздогнати його просто на виході з неї. Я кивнув усі сили на те, щоб рухатися якомога швидше. Коли я дійшов до північного краю лабіринту і повернув назад, то раптом збагнув, що слід зробити. Потрібно пролити ще більше крові на лабіринт. Якби йшлося просто про вибір між подальшим пошкодженням лабіринту та абсолютно його руйнацією Брендоном, то я знав би напевне, що маю робити. І все ж я відчував, має бути інший шлях. Я трохи сповільнив ходу. Потрібно лише розрахувати час. Прохід лабіринтом дався йому значно складніше, ніж мені, тож тут у мене була перевага. Моя абсолютно нова стратегія полягала в тому, що ми мали зустрітися в конкретному місці. Іронія долі, тіє самої миті я згадав Брандову турботу про улюблений килимок, але подбати про чистоту цього місця буде значно складніше. Коли Бранд наближався до кінця Великої Кривої. Я дорівнявся до його швидкості і подумки, прораховуючи вістин до Чорноти. Я вирішив пролити його кров на те, і там, де візерунок уже пошкоджено. Єдиний недолік мого становища перспектива опинитися праворуч від брата, щоби зменшити його можливу перевагу. Коли ми схрестимо мечі, потрібно, щоб у мене лишалося місце для його відступа. Бранд боровся і просувався. Він рухався, як у сповільненій зйомці. А я також боровся, але не так тяжко, і дотримувався обраного темпу. По дорозі міркував про камінь, про спорідненість, яка виникла між нами, відколи я його налаштував. Я відчував присутність колона прямо ліворуч, хоча й не бачив його на грудях у Бранда. Чи справді він спробує врятувати мене на відстані, якщо Бранд візьме гору в прийдешньому протистоянні? Відчуваючи його присутність, я практично вірив у це. Він вирвав мене з лап убивці і знайшов у моїй свідомості класичну безпечну місцину, моє ліжко, і переніс мене туди. Я відчував камінь і бачив крізь нього шлях, ще до того, як Брант пройшов ним, тому мав певність, що він знову спробує зіграти на моєму боці. Однак, пригадавши слова Фіони, я вирішив не надто на нього покладатися. Я міркував про інші властивості колона, можливість керувати ним не торкаючись. Бранд уже практично здолав велику криву. З глибин мого єства я зв'язався з каменем. Зібравши всю волю, я покликав бурю, подібну до червоного торнадо, що знищила яго. Я гадки не мав, чи можу керувати такими феноменами тут, але все одно покликав ту силу і спрямував до Бранда. Якусь мить нічого не відбувалося, але я відчув, як камінь запрацював. Бранд дійшов до кінця, востаннє напружився і вийшов з великою кривою. Я опинився просто позад нього. Він також якось відчув це і вихопив меча, щойно спав тиск. Йому вдалося пройти на кілька футів більше, ніж я сподівався. Бранд виставив лі... ліву ногу вперед, повернувся. І перетнувся зі мною поглядом і мечем. Щоб мені повилазило, ти таки прийшов, мовив він і торкнувся кінчиком свого меча до мого. Ти б ніколи не зміг дістатися сюди так швидко, якби не так курва на коні. Мило, ти відгукуєшся про сестру. Я зробив обманний випад, який він відбив. Рухи наші були скутими. З кутими, ніхто не міг напасти, не зійшовши з лабіринту, а я ще й не хотів, щоб пролилася кров. Я вдав, наче знову нападаю, і брант відсохнувся. Ковзнувши лівою ногою назад по візерунку, він відставив і право. А тоді, зупинившись без особливих церемоній, спробував розрубати мені голову. Бодай йому грець, я відбивався і атакував у відповідь інстинктивно. Мені зовсім не хотілося поранити його в груди, коли я завдав удару, але вістря Грейс Вандіра намалювала дугу в нього під грудьми. Повітря над нами виповнилося джищанням, але відвести погляд від бранда я собі дозволити не міг. Він зиркнув униз і ще трохи відступив. Добре. Тепер його сорочку прикрашала кривава смола, там, де мій клинок, торкнувся його. На щастя, тканина поглинула кров. Я наступав, вдавався до обманних атак, відбивався, стрибав, робив усе, щоби змусити його відступити. Я мав психологічну перевагу і ширше поле для маневру, та й ми обидва знали, що у фехтуванні я швидший і вправніший. Брант наближався до темної ділянки ще б кілька кроків, пролунав дзенькіт одного дзвоника, а за ним гучне ревіння. А раптом на нас упала тінь, немов хмара враз закрила сонце. Бран підвівся поглядом. Гадаю, я міг його дістати тієї самої миті, але йому ще лишалося кілька футів до цілі. Він мито говтався і зиркнув на мене. Та щоб ти пропав, корвіне, твої штучки так, Викнув він, а тоді напав, забувши про будь-яку обережність. На жаль, я опинився в невигідній позиції, адже приготувався наступати, тиснути, доки він не опиниться на чорній ділянці. Тож я був повністю відкритим, ще й неміцно стояв на ногах. Я відбивався, але розумів, що цього не вистачить. Тож вигнувся і впав на спину. Приземляючись, я намагався втримати ноги на місці, втримався завдяки правому ліктю і лівій руці. Вилаявся, адже біль виявився настільки сильним, що лікоть ковзнув, і я гепнувся на праве плече. Але брандів удар пройшов повз мене, і мої ноги в синьому ореолі досі торкалися лінії. Завдати смертельного удару бранд би не зміг, але він досі мав нагоду підрізати мені жишки. Я підняв праву руку, стискаючи перед собою грейсфайндер, сів. А тоді побачив червоне утворення з жовтою облямівкою, що окружляло прямісінько над брандом. Потріскуючи іскри, спалахували маленькі блискавки, а ревіння обернулося на виття. Бранд схопив свій клинок за форте і здійняв його над плечем, наче спис, спрямований на мене. Я знав, що не зможу ні відбитися, ні відхилитися. Подумки торкнувся до каменя і небесного утворення. Коли маленька стріла, блискавки, спустилася вниз і торкнулася його клинка, той спалахнув. Зброя випала з брандових рук, а сам він притиснувся пальці до рота. Збагнувши, що саме я роблю, він стиснув лівою рукою судний камінь, сподіваючись нейтралізувати його дію. Облизуючи опечені пальці, він відвів погляд вгору і злість. Яка сочилася його обличчям, змінилася на страх, що стрімко наближався до жаху. Вир почав спускатися. Розвернувшись, бран ступив на чорну ділянку, став обличчям на південь, здійняв руки і вигукнув дещо, що я не міг розчути через виття. Конус опустився на нього, але він не встиг стати двовимірним ще до його наближення. Брандові образи затремтіли і почали зменшуватися, але не через розмір, а через віддалення. Він зменшувався, зменшувався і нарешті зник за мить до того, як коно торкнувся місця, де він сидів. Камінь зник разом з ним. Тож я більше не міг контролювати штуку над головою. Я не знав, чи краще мені відсидітися чи рушити звичним шляхом лабіринту. Вирішив все ж таки йти. Адже вир забирає те, що вибивається зі звичного ладу речей. Я знову сів, перехилившись через лінію, а відтак став на навпочепки. До того часу конус уже почав здійматися, Витя стихало, а потім зовсім зникло. Блакитні вогники навколо червоних і навколо черевиків погасли. Я озирнувся до Фіони та жестом показала мені підводитися і рухатися далі. Я повільно підвівся і побачив, що вир над головою зникав у ритмі моїх кроків. Наблизившись до чорної ділянки, де нещодавно стояв бранд, я знову скористався Грейсвандером, аби пройти крізь неї. Покручені рештки брандового меча лежали біля дальнього краю пітьми. Як би хотілося, щоб із лабіринту був простіший вихід, проходити його тепер не мало сенсу. Але коли ти ступив на нього, то вже не можеш повернутися. А думка про втечу через темряву викликала в мене сумніви. Тож я рушив до Великої Кривої. Куди ж переніс себе Бранд? Якби я знав, то міг би наказати лабіринту відрядити мене туди, щойно я стягну, стягну центру. Може, Фіона мала ідеї? І все ж він точно попрямував туди, де має союзників, безглуздо переслідувати. Його самотужки втішав себе думкою, що зміг зупинити налаштування, а тоді ступив на велику криву. Іскри здійнялися навколо мене. Розділ 12. Пізніше ввечері сонце рухалося небосхилом на захід, освітлюючи скелі ліворуч від мене, що відкидали довгі тіні праворуч. Промені падали крізь листя дерев на мою гробницю. Тепло небесного світила, хоч якось урівноважувало пронизливий вітер з колвіра. Я відпустив руку рендома і повернувся роздивитися чоловіка, котрий сидів на лаві біля мавзолею. Те саме юне лице, що й на проштрикнутому козирі, але лінії навколо рота поглибшали, брови обважніли, в очах затаїлася загальна втома, та ще й лінія підборіддя стала твердішою. На карті цього ще не було. Я зрозумів, хто це ще до того, як Рендом сказав: Це мій син Мартін. Мартін підвівся. Коли я до нього підійшов, потиснув мою руку і сказав Дядька Корвін. Вираз його обличчя ледь змінився, коли він промовляв ці слова. Юнак уважно мене розглядав. Він був на кілька дюймів вищим за рендома. Однак такий самий стрункий і легкий. Його підборіддя та вилиці були тих самих образів, а волосся точно копіювало батькове. Я всміхнувся. Давненько тебе тут не було, промовив я. Втім, як і мене. Він кивнув. Але я ніколи по справжньому в амберії не бував, відповів Мартін. Я виріс в ребмі на інших краях. Тоді дозволь привітати тебе, мій небоже, Бомбері. ти прийшов у цікавий час. Рендом, напевно, тобі вже все розповів. Так, відповів хлопець. Ось чому я попросив зустрітися з тобою тут, а не там. Я зиркнув на Рендома. Останній дядько, якого він бачив, був Брант, промовив Рендом. І зустріч та відбувалася за дуже неприємних обставин. Ти звинувачувашимеш його? Невряд чи я сам нещодавно перетинався з ним. Не скажу, що це була дуже приємна зустріч. Перетинався? перепитав Ренду. Я заплутався. Бранд зник з Амбера і тепер судний камінь у нього. Якби я раніше знав те, що знаю тепер, він би і надалі сидів у вежі. Він один із нас, але дуже небезпечний. Рендом кивнув. Знаю, сказав він. Розповідь Мартіна підтвердила усі наші підозри. Це був Бранд. Але що там з каменем? Бранд раніше за мене опинився в місці, де я його залишив у тіні земля. Він мав пройти лабіринт, спроєктувати себе в кулон і налаштувати камінь на себе. Я спинив Бранда, коли він намагався пройти первинним лабіринтом у справжньому Амбері. Проте він утік. Я, що й не був по той бік колвіра з Джерардом, відраджав загін охорони до Фіони, щоб не дати бранду повернутися і спробувати іще раз. Наш лабіринт і його відображення в ребмі також під охороною через нашого братика. Навіщо він так відчайдушно намагається налаштувати кулон на себе, щоби здійняти кілька штурмів? Дідько, та він міг би просто помандрувати тінями. І зробити яку завгодно погоду. Налаштована на камінь людина може використати його для знищення лабіринту. Ого, а що буде потім? Світу, в якій ми знаємо, настане кінець. Ого! знову повторив рендом. А ти в біса, звідки це знаєш? Довга історія. А часу в мене катма. Я дізнався таке від Дворкіна і цьому. З усього ним сказаного я вірю найбільш. Він досі десь поблизу, потім обірвав його я. Гаразд, але Бранд має бути безумцем, якщо вирішив таке зробити. Я кивнув. Я гадаю, він вважає, що може накреслити новий лабіринт, створити новий світ із собою на чолі. Таке можливо. Теоретично так, але навіть Дворкін має певні сумніви. Що тепер можна результативно повторити такий подвиг, тоді комбінація факторів була унікальною. Так, я певен, Брант дещо божевільний. Озираючись на минулі роки, пригадуючи зміни в його особистості, циклічні напади меланхолії, здається, в ньому завжди чаїлися шизоїдні риси. І я справді не певен, чи саме спілкування з ворогами підштовхнуло його до краю чи ні, хоча це не має значення. Хотів би я, щоб він знову повернувся до вежі. Хотілося б, щоб Джерард виявився гіршим лікарем. Тобі відомо, хто його підрізав? Фіона, можеш сам її розпитати? Рендам обіперся на плиту з моєю епітафією і похитав головою. «Бранд», – промовив він, дідько б його вхопив. Кожен із нас свого часу мав безліч нагод його вбити. Але щоразу довівши тебе до сказу, він змінювався. Через певний час ти починав думати, що він не такий вже й поганий хлоп. Кепсько, що він так і не довів нікого з нас до межі. Я так розумію, він тепер законна дичина? спитав Мартин. Я поглянув на нього. Жовного хлопця під вилицями так і випиналися, очі звузилися, на мить мені здалося. Що в його обличчі промайнули лиця всіх нас, неначе хтось талірував фамільні карти. Весь наш егоїзм, ненависть, заздрість, пиха пропливли крізь нього одночасно. А ми ж ще й кроку в амбер не ступили. Щось неначе клацнуло всередині мене, і я, потягнувшись до Мартіна, обійняв його за плечі. Ти маєш вагомі причини ненавидіти його? Сказав я, і відповіді на твоє запитання буде так. Мисливський сезон відкрито, я не бачу жодного способу домовитися з ним лише знищити. Я сам ненавидів його доволі довго, але тоді він був в абстракції, а тепер усе інакше. Так, його треба вбити. Але не дай ненависті викрестити тебе на одного з нас. Їй так серед нас не надто багато. Я дивлюся у твоє обличчя, не знаю. Пробач, Мартіне, надто багато всього відбувається зараз, ти ще такий юний. Я бачив безліч речей, частина з них тривожить мене, і кожна по різному, ось і все. Я відпустив його і відступив. Розкажи мені про себе, попросив я. Я довго боявся Амбера, почав він, і, гадаю, досі боюся. Відтоді, як Брант напав на мене, мене повсякчас хвилювало, чи не може він наздогнати мене знову. Я роками озирався і, мабуть, боявся усіх вас. Я знав вас за малюнками на картах і лихими репутаціями. Я сказав рендому татові, що не хочу зустрічатися з усіма вами одночасно, і він запропонував, щоб першим був ти. Ніхто з нас на той час не усвідомлював, що особливо тобі може бути цікавою частина з того, що я знаю. Коли ж я про це згадав, тато сказав, що я маю побачитися з тобою якомога швидше. І він розповів мені про те, що тут відбувається, і, розумієш, я дещо знаю про це. У мене виникло таке враження, коли нещодавно випливло одне ім'я. Тесі? – спитав Рендом. – Саме так. Важко вирішити, з чого почати, сказав Мартін. Я знаю, що ти виріс в Ремі, пройшов в лабіринт, а тоді використав силу тіні, щоб навідати Бенедикта в Авалоні», – промовив я. Твій дядько розповів тобі більше про Амберта Тіні, навчив користуватися козирями, натренував тебе у фехтуванні, потім ти вирядився мандрувати тінями сам. І я знаю, що з тобою зробив Брант. Ось і всі мої знання. Мартін кивнув і поглянув на захід. Поїхавши від Бенедикта, я роками мандрував тінями, сказав він. То були найщасливіші часи мого життя: пригоди, азарт, нові знання, справи. На задвір'ї свідомості я завжди знав, що одного дня, коли я стану розумнішим, сильнішим і досвідченішим, то неодмінно поїду до Амбера і познайомлюся з рештою родичів. Ось тоді зі мною на зв'язок і вийшов Бранд. Я саме відпочивав після тривалої поїздки, сидячи на Козогорі, снідав перед тим, як поїхати до моїх друзів Тесів. Бранд викликав мене. Я зв'язувався з Бенедиктом через Козир, коли він вчив мене ним користуватися, а ще коли я просто мандрував. Він навіть переносив мене до себе в ряди годи, тож я знав, на що це схоже, розумів. Що відбувається, відчуття були ті ж самі, і я на мить подумав, що це мене викликає Бенедикт. Але ж ні, то був брант. Я впізнав його за малюнком в колоді. Він стояв посеред чогось, що скидалося на лабіринт. Мене це заінтригувало. Я гадки не мав, як він на мене вийшов. Наскільки я знав, козиря для мене не було. Він поговорив зі мною з хвильку. І я вже не пам'ятаю, про що, а тоді. Ні з того, ні з цього підрізав мене. Я відштовхнув його і вирвався, якимось чином він продовжував підтримувати контакт. Мені було дуже важко його розірвати, а коли це врешті вдалося, Бранд зв'язався зі мною знову, але тоді я вже зміг заблокувати його, цьому мене навчив Бенедикт. Потім були ще спроби, кілька спроб, але я продовжував тримати блок. Зрештою, він припинився. Я вже був неподалік від Тесів, тож змусив себе вилізти на коня і спрямувати його до них. Я гадав, що помру, бо до того ще ніколи не отримував настільки серйозних поранень. Та з часом я став одужувати, і тоді в мені знову виринув страх страх, що бран знайде мене і довершить почати. Чому ти не зв'язався з Бенедиктом? запитав я. І не розповів йому, що трапилося, не поділився своїми страхами. Я думав про це, відказав Мартін. А також думав про те, що обрант, можливо, гадає, ніби домігся свого і вірить, що я вже мертвий. Я не знав, наскільки сильна боротьба за владу ведеться в амбері, але вирішив, що замах на моє життя її частина. Бенедикт достатньо розповів мені про родину, тож це було першим, що спало мені на думку. Я вирішив, що можливо краще залишатися мертвим. Я поїхав від Тесів до того, як повністю одужав, і загубився серед тіней. Тоді наткнувся на одну дивину, продовжив Мартін. явище, з яким раніше ніколи не стикався, але яке фактично існувало повсюди. Майже усі тіні, крізь які я проходив, пронизувала дивна чорна дорога, що поставала то в такій, то в іншій формі. Я нічого не зрозумів, лише збагнув те, що вона прорізає собою всі тіні, і моя допитливість зросла. Я вирішив пройти вздовж неї, щоб краще вивчити. Це було небезпечно. Дуже швидко я навчився не наступати на неї. Ночами неї проходили дивні форми істоти, а живі створіння, що ризикували ступити на неї, чахли і вмирали. Тож я був обережний. Їхав осторонь так, щоб тримати її в полі зору. Я пройшов з нею різними місцями. Швидко до Петра, що де вона проходила, там була смерть, спустошення, а небезпека чигала поблизу. Я не знав, що робити з цією дорогою. Я був ще за слабким після поранення, вів далі юнак, і припустився помилки, підганяючи себе, мчати вдень так далеко і так швидко. Того вечора мені стало зле, і, закутавшись у ковдру, я пролежав усю ніч і більшу частину наступного дня. Я постійно то марив, то приходив до тями, тож не знаю, коли вона об'явилася. Дуже довго вона видавалася мені елементом мого сну. Юнка, вродлива, вона турбувалася про мене, поки я одужував, а звали її дара. Ми з нею постійно розмовляли. Це було дуже приємно мати когось для ось таких розмов. Я мав розповісти їй усе. Тоді вона розповіла мені дещо про себе. Дара була не з тих місць, де мене розморило. Вона сказала, що також просто подорожує в тінях. Вона ще не могла проходити крізь них, так як проходимо ми, але відчувала, що зможе навчитися цьому. Бо вона, за її власними словами, походить з дому Амбер по літніх Бенедикта. Насправді вона дуже-дуже хотіла дізнатися, як усе влаштовано. Засобом її пересування була сама чорна дорога. Дара, як вона сказала, мала імунітет проти її шкідливих впливів, бо вона також доводилася родичкою тим, хто жив на дальньому краї дороги в дворах Хаосу. Вона дуже хотіла вивчити наші методи, тож я постарався якнайкраще навчити її тому, що справді знав. Я розповів їй про лабіринт, навіть накреслив його для неї. Продемонстрував козирі, Бенедикт дав мені колоду, щоби показати їй, які з себе решта її родичів. Дара особливо зацікавилася тобою. Починаю розуміти, сказав я, продовжуй. Вона розповіла мені про Амбер, у своїй цілковитій розбещеності та самовпевненості порушив певний метафізичний баланс між собою та дворами Хаосу. Її народ тепер займається виправленням скоєного, спустошуючи Амбер. Її рідний край не одна із тіней Амбера, а окремий суб'єкт права. Тим часом усі проміжні тіні страждають від чорної дороги. Мої знання про Амбер. Були вельми обмеженими, тому я міг тільки слухати. Спершу я погоджувався з усім, що вона говорила. Брант у моїх очах повністю відповідав її описам з лавам бері. Але коли я згадав про нього, вона сказала ні. У тих краях, звідки прийшла вона, дядько вважався чимось на кшталт героя. Вона була непевно, що деталей, але це її не дуже переймало. Тоді я і звернув увагу на критичну самовпевненість дари щодо всього. Коли вона говорила, її неначе оточували кільце з фанатизму. Майже проти власної волі я став намагатися захищати Амбер. Я подумав про левелу Бенедикта Джерарда, з якими я кілька разів зустрічався, як я виявив, дара жадала дізнатися про Бенедикта побільше. Так в її броні проступила крихітна шпаринка. Про це я міг говорити з певним знанням справи, а вона хотіла вірити всьому хорошому, що я говорив, тож не знаю, яким був загальний ефект від моїх розповідей, але вона стала менш самовпевненою ближче до кінця. Кінця? перепитав я. Про що ти, як довго вона була з тобою? Майже тиждень, відповів Мартін. Дара сказала, що доглядатиме за мною. Доки я не одужаю, і дотримала свого слова. Насправді вона затрималася на кілька днів довше. Сказала, хоче впевнитися, що все буде гаразд, але я був переконаний, що вона просто хоче продовжити наше спілкування. Зрештою, вона повідомила, що має рухатися далі. Я попросив її зостатися зі мною. Але дара відмовилась, я запропонував поїхати з нею, від чого вона відмовилась також. Вона певно здогадалася, що я спробую піти з нею, бо вночі потайки вислизнула геть. Їхати чорною дорогою я не міг, та й хіба знав, яку тінь вона обере наступною у своїй мандрівці до Амбера. Коли, прокинувшись уранці, я зрозумів, що вона зникла, то довго думав і собі повернутися до Амбера. Але я досі боявся. А дещо зі сказаного дарою лише посилило мої страхи. Так чи інакше я вирішив залишатися в тітях. Тож я мандрував, спостерігав різні явища, вивчав їх, аж поки мене не знайшов рендом і не сказав, що хоче, аби я повернувся додому. Спершу він привів мене до тебе, хотів, щоб ти раніше від усіх почув цю історію, казав, що ти знайомий з Дарою і хотів би більше про неї дізнатися. Сподіваюся, я тобі з цим допоміг. Так, сказав я, дякую. Я розумію, що вона зрештою таки і пройшла в лабіринт. Так, їй це вдалося, а потім оголосила себе ворогом Амбера. І це також. Сподіваюся, сказав Мартін, усе це їй не нашкодить. Вона була доброю зі мною. Здається, вона і сама може про себе подбати, сказав я. Але так, вона мила дівчина. Не можу тобі нічого обіцяти щодо її безпеки, бо я досі надто мало про неї знаю, і ще менше мені відомо про її причетність до теперішніх подій. Тим не менш, розказане тобою може стати в нагоді, це дає їй право хоч трохи розраховувати на моє заступництво. Мартін всміхнувся. Радий це чути. Я знизив плечима. Що ти збираєшся робити тепер? Я заберу його до віали, сказав Рендом, а потім варто познайомитися з рештою, якщо час та обставини дозволять. Хіба що, звісно, трапиться щось іще, і тобі знадобиться моя допомога. Нові обставини виникнуть, сказав я, та насправді я не певен, що ти мені знадобишся. Я краще переповім тобі новини. Я ще маю трохи часу. Розповідаючи рендому про події, які трапилися після його від'їзду, я думав про Мартіна. Наскільки я розумів, він залишався невідомою величиною, розказане ним цілком могло бути правдою. Насправді я був переконаний, що так воно і є. З іншого боку, у мене склалася думка, що його історія неповна, що він навмисно опускав деякі деталі можливо, болючі, але так само можливо і ні. У нього не було особливих причин нас любити, якраз навпаки, і рендом міг привести в дім троянського коня. Цілком можливо, що це зовсім не так, і все це через те, що я не здатен нікому довіряти, якщо існує альтернатива. І все ж нічого з того, що я розповідав зараз, рендому не могло насправді бути використане проти нас. І я дуже сумнівався, що Мартін міг нам серйозно нашкодити. Якщо таким були його наміри, ні. Найпевніше він так само і всі ми ухильний у своїх відповідях і наймовірніше, з тих самих причин страх і самозахист. Коречись раптовому пориву, я спитав його: Ти коли-небудь ще зустрічався з Дарою? Мартін почервонів. Ні, швидко відповів він, тільки того разу більше ні. Розумію, кивнув я. Рендом був надто гарним гравцем в покер, щоб нічого не помітити, тож я за дуже низькою ціною купив абсолютно впевненість, що батько тепер пильнуватиме за своїм давно втраченим сином. Я швидко перевів нашу розмову знову на Бранда, і поки ми з Рендомом порівнювали наші нотатки з психопатії, я відчував крихітне поколювання і чиюсь присутність. Стан, що завжди передує контакту через козир. Я підняв руку і відвернувся. У мить контакту все було чисто, і ми з ганелоном побачили одне одного. Корвіне, сказав він. Я вирішив, що настав час перевірити дещо. У кого наразі камінь? У тебе, у бранда, чи ви обидва досі в пошуках? Камінь у бранда, сказав я. Вельми шкода. Відповів Ганелон. Розкажи мені про все. Я так і зробив. Отже, Джерардові слова правдиві, то він тобі вже все розповів. Не в таких деталях, відповів генилон. А я хотів бути певен, що все узгоджується, я лише нещодавно закінчив розмову з ним. І він поглянув вгору. Мені здається, що тобі вже час іти, звідти. Звісно, якщо я все правильно пам'ятаю про сходження місяця. Я кивнув. Звісно, скоро я вже йтиму до сходів. Це зовсім близько звідси. Добре, а тепер ось що ти маєш бути готовий зробити. Я знаю, що маю зробити, сказав я. Я маю піднятися в тір на нокта раніше Зебранда, і перекрити йому шлях до лабіринту. Якщо це мені не вдасться, знову буду змушений гнатися за ним. Крізь лабіринт. Це не найкращий спосіб. Маєш кращу ідею? Так, маю, у тебе козирі з собою. Так. Добре. По-перше, ти не встигнеш піднятися туди вчасно, щоб перекрити бранду шлях до лабіринту. Чому ні? Тобі доведеться піднятися нагору, пройти через весь палац і спуститися до лабіринту. Це займає деякий час. Навіть в тірнанокті, особливо в тірнанокті. Де час має звичку викидати всілякі фокуси. Можливо, на тебе чекатиме таємне бажання смерті. Я не знаю. У будь-якому випадку бранд може вже йти лабіринтом. Коли з'явишся ти. Цілком можливо, він зайде надто далеко, щоб ти встиг вчасно його наздогнати. Він, ймовірно, буде стобленим. Це має його трохи сповільнити. Ні. Постав себе на його місце, якби ти був брандом. Хіба б ти не перенісся до якоїсь тіні, де час рухається повільніше? Замість одного вечора він міг упродовж кількох днів добре відпочити перед нічним випробуванням. Безпечніше припускати, що він буде в гарній формі. Ти маєш рацію, сказав я. Мені не можна розраховувати на його втому. Гаразд. Є ще один альтернативний метод. До якої я б не хотів вдаватися, а його можна вбити на відстані, взяти арбалет або одну з наших рушниць і просто застрелити посеред лабіринту. Мене от тільки хвилює вплив нашої крові на лабіринт. Можливо, від цього страждає лише первинний лабіринт, але гарантій у мене немає. Це правда, гарантій нема, відповів Ганалон. До того ж, я не хотів би, щоб ти покладався там на звичайну зброю. Тож особливе місце, ти сам казав, це дивний уривок тіні, що пливе в небі. Навіть якщо ти придумав, як використовувати порохові рушниці в Амбері, не факт, що ці правила спрацюють і в небесному місці. Так, це ризиковано, погодився я. А щодо арбалета, то припускаю. Сильний порив вітру відноситиме стрілу щоразу, коли ти стрілятимеш. Боюся, я тебе не розумію. Камінь. Бран прийшов з ним певну частину первинного лабіринту. Там він мав вдосталь часу поекспериментувати з ним. І як гадаєш, він міг уже частково налаштувати камінь на себе? Не знаю. Я не дуже розуміюся на процесах, які тут задіяні. Я просто хочу казати, що коли. Все так і буде, то бранд, певно, зможе використати колон для власного захисту. У каменя можуть бути якісь властивості, про які ти нічого не знаєш. Я кажу ось про що: Не можна сподіватися, що його вдасться вбити на відстані. Я так само не хотів би, щоб ти сподівався повторити з каменем той самий фокус, що й минулого разу. Не в тому разі, якщо бранд уже частково Отримав контроль над ним. Ти справді змальовуєш усе в темніших тонах, ніж уявляв собі я. Але, можливо, мій варіант реалістичніший? Погоджуюсь, продовжуй. Ти й казав, що маєш план. Так і є. Гадаю, Бранда взагалі не можна пускати до лабіринту, бо що не він ступить на нього. Крок, ймовірність катастрофи, різко зростає. І ти вважаєш, що я не встигну дістатися туди вчасно, щоб не пустити його? І якщо бран справді може миттєво переноситися з місця на місце, а тобі доведеться здійснювати довгу мандрівку, тоді ні. Певен, він просто чекає на сходження місяця, і щойно місто набуде форми, він миттєво опиниться всередині, якраз перед лабіринтом. Бачу проблему, не бачу розв'язання. І розв'язання таке: ти не підеш до ногта цієї ночі. Завжди хвилину. Сам завжди. Дідько б тебе вхопив. Ти сам привіз майстерного стратега. Слухай краще, що він тобі каже. Гаразд, я слухаю. Тобі доведеться погодитися з тим, що ти можеш не потрапити до паласу вчасно, а от дехто інший може. Хто і як, отже так, я щойно зв'язувався з Бенедиктом, він вже повернувся. Зараз він в амберії стоїть цієї миті в залі лабіринту. Наразі він уже мав би завершити його проходження і стояти в центрі, очікуючи. Ти маєш дістатися під ніжжя сходів до небесного міста. Там ти чекатимеш, поки зійде місяць. Щойно тіна ногт набуде форми, ти зв'яжешся з Бенедиктом через козир. Скажеш йому, що все готово, і він скористається силою лабіринту в Амбері, щоб, тебе... щоб перенести себе в лабіринт у тір на ногті. Байдуже, наскільки швидко рухається бранд, таке йому не по зубах. Я розумію переваги, сказав я. Це найшвидший спосіб перенести людину туди, а Бенедикт справді дуже чоловік, у нього не виникне труднощів у бою з Брандом. Ну а ти певен, що Бранд не здійснить додаткових спроб себе захистити? запитав Ганелон. Враховуючи все, що я чув про цю людину, він дуже хитрий, хоч і ненормальний. Він може передбачити подібний виверт. Можливо, маєш якісь припущення щодо його дій. Ганелон махнув рукою, ляснув себе по шиї і посміхнувся. Жук, сказав він, перепрошую. Набридлива дрібна комашина. Ти досі думаєш? Я думаю, що тобі краще підтримувати зв'язок з Бенедиктом весь час. Поки він буде на горі. Ось що я думаю: якщо переможе бранд, тобі миттю доведеться витягувати Бенедикта, щоб врятувати його. Звісно, але тоді, тоді ми програємо перший раунд. Таке припускається, це ще не гра. Навіть якщо камінь переналаштовується на Бранда, йому, аби завдати справжньої шкоди, доведеться повернутися до первинного лабіринту. А ти там поставив охоронця. Так, погодився я, здається, ти все врахував. Мене дивує твоя швидкість. У мене була купа вільного часу, а це може мати дуже погані наслідки, якщо не зайняти себе міркуванням. Я так і зробив. А тепер, гадаю, тобі слід дуже швидко рухатися. День ось-ось закінчиться. Згоден, сказав я, дякую за гарні поради. Перебережи свої подяки, коли ми побачимо, що з того вийде, сказав він і обірвав зв'язок. Звучало, як справді, щось важливе, сказав Рендом. Що трапилось. Гарне питання, але весь мій час вичерпано. Щоб почути кінець історії, вам треба дочекатися світанку. Я можу тобі чимось допомогти. Насправді, сказав я так. Чи могли б ви їхати на одному коні або перенестися через козир. Мені потрібна зірка. ж, – сказав Рендом, без проблем. Щось іще. Так, зараз найголовніша швидкість. Ми рушили до коней. Я кілька хвилин гладив зірку, а тоді скочив у сідло. Побачимося, вам бері, сказав Рендом. Успіху. Амбері», – погодився я. «Дякую». Я повернув коня і попрямував туди, де знаходилися сходи в небо. Тінь від моєї гробниці видовжувалася у східний бік. Розділ 13. На найвищому гребені колвіра є кам'яні виступи, що скидаються на три сходинки. Я сів на найнижчу з них і чекав, що трапиться там, угорі. Для цього необхідні були ніч і місячне сяйво. Тож половину вимог уже виконано. На заході і північному сході купчилися хмари, які насторожували мене. І якщо вони повністю огорнуть місяць, тірна ногт може розтанути. Саме тому, блукаючи там завжди варто мати помічника на землі, який забере тебе, якщо місце навколо тебе зникне. Однак небо над головою було ясним і мерехтіло знайомими зорями. Коли зійшов місяць і сяєво його впало на камінь, де я сидів, заринули сходи в небеса, що, простягаючись увесь, вели до тірна нокта, відображення амбера в нічному повітрі, я стомився. Забагато всього трапилося останнім часом враз можливість відпочити, зняти черевики, розтерти ноги, простягнутися і прихилити голову, хай навіть на камінь, стало справжньою розкішю тваринним задоволенням, я загорнувся у плащ, аби захиститися від холоду. Зараз би точно не завадила гаряча ванна, ситна їжа і ліжко, от тільки про них лишалося тільки мріяти. Цілком достатньо було і мого короткого перепочинку, який дозволяв думкам сповільнити свій плин, м'яко споглядально кружляючи над подіями дня. Скільки всього. Але тепер, принаймні, я забув відповіді на певні запитання. Звісно, не на всі, але достатньо, щоб утамувати принаймні на певний час спрагу мого мозку. Тепер я трохи розумів, що ж трапилося за час моєї відсутності. Краще міг оцінити, що відбудеться зараз. І збагнути, що ж потрібно зробити, тобто, що має зробити саме я. І я радше відчув, аніж збагнув, свідомо, що вже тримаю в руках елементи великої мозаїки, яка виростає переді мною. Лишається тільки з'єднати їх і правильно припасувати. Ритм останніх подій, особливо сьогоднішніх, не давав мені часу поміркувати, от тільки певні елементи повертаються дивними котами. Мене відволік рук у грі. Лець помітне мерехтіння у вищих шарах повітря. Я повернувся, а тоді встав, розглядаючи небокрай. Світло промчало над морем до точки, де зійде місяць. У поле зору потрапила крихітна, блискуча арка. Хмари також трішки змістилися, але не настільки, щоб завдавати клопотів. Я підвів очі, але місто над морем ще не постало. Я витягнув козирі. Поталірував їх і спинився на Бенедиктовому. Відігнавши сонливість, я вдивлявся в місяць, що здіймався над водою, відкидаючи світловий хвіст на хвилі. На межі видимості високо в небі вимальовувалися обриси. Місячне світло все яскравіше окреслювало їх то там, то сям. Перші лінії тоненькі, наче павутинка, замріяли над скелею. Вивчаючи Бенедиктову карту, я потягнувся до нього. Холодне зображення ожило, він стояв у залі з лабіринтом посеред візерунка. Ліхтар виблискував біля його лівої ноги, він відчув мою присутність. Корвіне. мовив він. Уже час. Ще не зовсім, відказав я. Місяць сходить, місто тільки набуває форми, тож доведеться трішечки зачекати. Я лише хотів переконатися, що ти готовий. Я готовий, відказав він. Добре, що ти вчасно повернувся, дізнався щось цікаве. Ганелон покликав мене назад, що я не що трапилось. Його план видався гарним, тому я і тут. А щодо дворів хаосу, так гадаю, я дещо дізнався. Олинку, мовив я. Осяйні сяні місяцем контури ставали все чіткішими. Обриси місячного міста оживали, сходи тепер повністю відкрилися переді мною. От тільки десь вони були міцнішими, десь тоншими. Я так і потягнувся до них, щоб утамувати жадання душі. Спокійно і легко я торкнувся четвертої сходинки, однак вона досі просідала. Майже, мовив я до Бенедикта. Я збираюся випробувати сходи, будь поготові. Він кивнув. Я піднявся кам'яними сходинками перша, друга, третя. Підняв ногу і поставив її на примарну четверту. Вона м'яко хитнулася під моєю вагою. Другу ногу підняти я боявся. Тож стояв і чекав, дивлячись на місяць. Я вдихав прохолодне повітря, а сяйво тим часом набирало сили, і місячна доріжка розширювалася. Я обвів поглядом усі щаблі. Десь матові, десь прозорі й блискучі, вони вели прямісінько в мовчазне місто, що хиталося над морем. Поглянувши вгору, я зауважив, що тірна ногт поступово втрачає прозорість. Зорі сяяли крізь нього тм'яніше. що на це трапилося, як сходинка під ногою в мене стала твердішою. Гнучкість полишила її, і я відчув, що тепер вона витримає мою вагу повністю. Я підвів другу ногу і повністю став на четверту сходинку. Варто було захотіти, і небесний ескалатор відвіз би мене туди, де сни втілюються в реальність, де блукають неврози й омадливі пророцтва у місячне місто, де божеволіє час, де здійснюються химерні бажання і панує бліда краса. У сріблястому сяйві міста я поглянув на Бенедиктів козир. Сходинки міцні, а місяць сягнув зеніту», – промовив я. «Гаразд, я йду. Я дивився на брата, котрий стояв посеред лабіринту. Лівою рукою він підняв ліхтар і на мить закляк. А вже за хвильку зник разом з лабіринтом і вирнув враз у схожій залі цього разу поза межами лабіринту, у точці, де лабіринт починався. Він підняв ліхтар вище і роззирнувся у залі. Крім нього, не було нікого. Бенедикт повернувся, підійшов до стіни і лишив там ліхтар. Його тінь простягалася лабіринтом, змінюючи форму, коли він розвернувся і повернувся на попередню позицію. Лабіринт там сяяв блідіше, ніж його амберські відображення, сріблясто білим, без натяку на звичну блакить. Його структура лишалася незмінною, але примарне місто гралося з перспективою. Траплялися викривлення, звуження і розширення, які без особливої на те причини рухалися поверхнею, неначе я дивився на всю сцену крізь неправильну лінзу, а не на Бенедиктів козир. Я спустився вниз і знову став на найнижчу сходинку. Продовжив спостерігати. Бенедикт послабив клинок у піхвах. Ти знаєш про вплив крові на лабіринт? запитав я. Так, Ганелон розповідав мені, чи підозрював ти, що таке могло трапитися? Брендові я не довіряв ніколи, відповів Бенедик. А як щодо твоєї подорожі у двори хаосу? Що ти дізнався? «Бізніше, Корвіне. Він може прибути будь-якої миті. Сподіваюся, не буде жодних оманливих видінь, сказав я, пригадуючи останню подорож до тірна нокту і його. Власну роль у моїй пригоді там, він знизав плечима. Людина дає їм владу, зважаючи на них. Моя ж увага сьогодні зосереджена тільки на одній справі. Він обернувся навколо своєї осі, розглядаючи кожен куток кімнати і спинився, коли закінчив. Цікаво, чи знає він, що ти там, зауважив я. Можливо, це не має значення. Я кивнув. Якщо бранд не з'явиться, ми виграли день. Охоронці стерегтимуть інші лабіринти, а Афіона матиме змогу продемонструвати свій хист у володінні арканами, якщо знайде для нас бранда. Тоді ми переслідуватимемо його, а вони з Блейзом якось змогли зупинити його, чи вдасться їй це зробити самотужки, чи доведеться нам вишукувати Блейза і намагатися переконати допомогти. А може, бранд уже знайшов Блейза? На біса взагалі бранду така сила. Бажання сісти на трон я б ще міг зрозуміти, а так? Цей чоловік божевільний, ось і все. Кепсько, але як вже є. Спадковість чи оточення? Зеронів запитував себе я. Кожен з нас до певної міри божевільний. Щиро кажучи, це має бути особлива форма божевілля. Маючи так багато відчайдушно прагнути отримати ще, аби здобути мізерну перевагу над іншими. А він довів цю тенденцію до абсурду ось і все. Він скидався на викривлену копію нас усіх у такому разі, чи мало насправді значення, хто саме зрадник. Так, мало. Адже діяв саме він, божевільний чи ні, а зайшов він задалеко. Він вдався до такого, на що ніколи не наважилися ні Ерік, ні Джуліан, ні навіть я. Була і Стафіона, зрештою, відійшли від гнітючої змови. Джерард і Бенедикт були на голову вищими за нас, високоморальні і зрілі, вони самоусунулися від самовбивчої боротьби за владу. Останніми роками рендом також трохи змінився. Чи є ж можливо, щоб усім дітям єдинорога роки повільно додавали зрілості якимось чином оминувши бранда? А може саме завдяки бранду дорослішили всі ми? Як і в більшості таких питань, сенс полягав у виголошенні їх, а не у відповіді. Ми всі були надто схожими на бранда, аби боятися цієї подібності більше, ніж будь-чого іншого. Але так, це було важливо якою б не була причина лихо заподіяв саме він. Я місяць піднявся ще вище, і його сяйво наклалося на моє внутрішнє бачення зали з лабіринтом. Хмари рухалися далі, кучеравилися біля місяця. Я хотів попередити про це Бенедикта, але збагнув, що так він лише відволікатиметься. Тір на ногт наді мною хилитався, наче надприродна арка над морями ночі. Аж раптом. З'явився бранд. Моя рука інстинктивно схопилася за руків, як Грейс Вандера, попри те, що частина мене одразу збагнула, що він стоїть навпроти Бенедикта по той бік лабіринту в темній залі, високо в небі. Моя рука знову опустилася Бенедикт миттєво відчув чужу присутність, тому повернувся до Бранда. Він не схопився за зброю, а просто стояв і дивився на брата через лабіринт. Найбільше я боявся, що Брант примудриться опинитися просто позаду Бенедикта і увігнати йому ножа в спину, хоч я б на його місці так не робив, адже Бенедикту навіть при смерті може вистачити сили знищити нападника. Вочевидь, Брант не настільки божевільний. Брант усміхнувся. Бенедикте. мовив він, як дивно, ти тут. Судний камінь полегкотів у нього на грудях. Бранде, звернувся до нього Бенедикт, не намагайся! Досі всміхаючись, бранд розстібнув шабельтас і дозволив зброї впасти на землю. Коли луна змовкла, він сказав Бенедикт, ти я не дурень, не народилася ще людина, здатна вийти проти тебе з мечем. Мені не потрібен клинок, бранде. Бранд повільно, обережно рушив уздовж краю лабіринту. І все ж ти носиш його як прислужник трону, а міг би стати королем. Це ніколи не належало до моїх амбіцій. Так і є. Він спинився на півдорозі до лабіринту. Вірний, самовідданий, а ти зовсім не змінився. Шкода, що татусь так добре вимуштрував тебе. Ти міг би піти значно далі. У мене є все, чого я бажаю, відказав Бенедикт. Так, так, тебе давно пригнічували, позбавили, крил. Не забивай мені баки, Бранде, не змушуй завдавати тобі шкоди. Посмішка нікуди не зникла. Бранд знову повільно рушив уперед. Що ж він намагається зробити? Я ніяк не міг збахнути його стратегію. Знаєш, а я вмію робити багато такого, чого інші не вміють, зауважив Брант. Якщо ти бажаєш чогось, що вважаєш недоступним, саме час назвати це і побачиш, як ти помилявся. Я навчився робити таке, у що ти не повіриш. Бенедикт сміхнувся однією зі своїх рідкісних посмішок. Ти обрав хибну тактику, відказав він, я можу знайти все, що хочу. Тіні, фиркнув Бранд, знову спиняючись. Будь-хто інший може впіймати привида, а я кажу про реальність: Амбер, влада, хаос, не просто матеріалізовані марення, не другий гатунок. Якби я хотів більшого, ніж маю, то знав би, що робити, я цього не зробив. Бранд засміявся і підійшов ближче. Він уже здолав чверть шляху по периметру лабіринту. Камінь горів ще яскравіше. Його голос задзвенів: Ти дурень, який сам закував себе у кайдани. Але якщо тебе не ваблять речі, а влада не спокушує. То що скажеш про знання? Я вивідав останні секрети дворки нової науки і заплатив чорну ціну, аби ще глибше пізнати закони буття Всесвіту, а ти можеш отримати це за безцінь. Ціна є завжди, відказав Бенедикт, і цю я не платитиму. Бранд похитав головою і скойовдив волосся. Образ лабіринту на мить затуманився, коли краєчок хмари торкнувся місяця. Тірно нокт трішки потьм'янів, а тоді повернувся до звичних образів. Ти серйозно, ти справді так і вважаєш? мовив Брант, вочевидь, не помітивши секундного потьмарення. Не буду довше спокушати тебе, але спробувати ж варто було. Він спинився. Витріщаючись на Бенедикта. Ти надто гарна людина, щоб нищити себе заради амберської метушні, захищаючи те, що тріщить по швах. Я переможу Бенедикти. Знищу амбер і вибудую його з нуля. Я зітру старий лабіринт і намалюю новий, і ти можеш бути зі мною. Я б хотів бачити тебе. Союзником, я вибудую бездоганний світ із прямим доступом у тіні, а тоді з'єднаю амбер з дворами хаосу. І королівство це простягатиметься через усі тіні. Ти керуватимеш нашими легіонами найпотужнішою військовою силою, яка коли-небудь існувала. Ти, якщо новий світ буде таким бездоганним, як ти кажеш, бранде. Йому не потрібні будуть легіони, але якщо він відображатиме свідомість свого творця, то навряд чи він стане кращим за той, що є зараз. Дякую за пропозицію, але лишаюся з теперішнім амбером. Ти дурень Бенедикте, добромисний, але все одно дурень. Він знову рушив, і тепер йому лишалося сорок футів до Бенедикта тридцять. Він наближався. За двадцять футів він спинився, взяв руки в боки і просто витріщався на Бенедикта. Той перетнувся з ним поглядом. Я зиркнув знову на Хмари, довга гряда яких рухалася в напрямку місяця, і все ж будь-якої миті міг витягнути Бенедикта. Навряд чи варто було пробувати турбувати його зараз. Чому б тобі тоді не підійти до мене і не зарізати? зрештою мовив брат. Я ж беззбройний, тож це буде нескладно. Те, що в наших венах тече однакова кров, не так уже й багато важить, правда? На що ти чекаєш? Я вже сказав, що не хочу завдавати тобі шкоди, відказав Бенедикт. І все ж ти ладен зробити це, якщо я спробую пройти повз тебе. Бенедикт просто кивнув. Визнай, ти боїшся мене, Бенедикте. Всі ви мене боїтеся. Навіть коли я наближаюся до тебе ось так, без зброї, твої нутрощі стискаються. Ти бачиш мою впевненість і не розумієш її природи. Тобі має бути страшно. Бенедикт не відповів, і ти боїшся мати мою кров у себе на руках, продовжував Бранд. Боїшся мого смертного прокляття. А ти боявся Мартінової крові на своїх руках? поцікавився Бенедикт. То байстрюк щеня, відказав Бранд. Ви ніколи насправді не був одним із нас, він був тільки засобом. «Бранди, мені не хочеться вбивати брата. Віддай то цяцьку, що висить у тебе на шиї, повертайся зі мною в Амбер, що не пізно все владнати. Бранд відкинув голову назад і зайшовся реготом. Ох, шляхетно сказано. Шляхетно сказано, Бенедикте, наче ти владар королівства. Своїми надмірними чеснотами ти присоромиш мене. А який відправний пункт цього всього? Він знову пустив руку і погладив судний камінь. Ось це. Він знову засміявся і рушив уперед. Ось ця кулька, чи зможе вона купити нам мир, дружбу, порядок, я виторгую за неї своє життя? Бран знову спинився цього разу за десять футів від Бенедикта, підняв між пальцями камінь і зиркнув на нього. Ти хоч розумієш справжні сили цієї штуки? запитав він. Достатньо, почав Бенедикт, але слова застрягли у нього в горлі. Бранд квапливо ступив крок уперед. Камінь яскраво полегкотів перед ним. Бенедикт спробував дотягнутися до клинка, але не зміг. Він закляк, неначе вмить обернувся на статую. Я почав розуміти, що трапилося. Але було вже запізно. Насправді нічого зі сказаного брандом не мало значення то була звичайнісінька балаканина, відволікання перед головним ударом, до якого він ретельно готувався. Він уже частково налаштувався на камінь, і навіть обмежене керування давало йому досить можливостей, щоб здійснювати вплив. І то такий вплив, про який я навіть не здогадувався. А ось він чудово знав. Брант ретельно спланував свій прихід. Спершу спробував камінь на великій відстані від Бенедикта, підійшов ближче, спробував знову, і так доти, аж доки не знайшов точки, звідки міг би впливати на Бенедиктову нервову систему. «Бенедикте, – сказав я, тобі краще перейти зараз до мене. Я напружив свою волю, але він не ворухнувся і не відповів. Його козир досі діяв, я відчував його присутність, спостерігав крізь нього за подіями, але не міг з ним зв'язатись. Вочевидь, камінь впливав не лише на руховий апарат. Я знову підвів погляд на хмари вони досі купчилися, наближаючись до місяця. Доволі скоро вони можуть вкрити його, а якщо я не зможу витягнути Бенедикта, він упаде в море, що йносяйво повністю захасне, і місто впаде. Бранд! Якщо він про це дізнається, то зможе використати камінь, щоб розігнати хмари, але для цього йому певно доведеться звільнити Бенедикта. Не думаю, що він зробить це. І все ж, здавалося, хмари сповільнилися. Ціла хвиля міркувань могла видатися марною. І все ж я, про всяк випадок, витягнув бранді в козир і відклав його в бік. Бенедикте, Бенедикте, сказав Бранд, посміхаючись, навіщо найкращому фехтувальнику жити, якщо він не може навіть зрушити з місця, аби взяти меч. Я ж казав тобі, що ти Бовдур. Ти гадав, я добровільно піду на заріз? Ти мав вірити страхам, що залишилося в тебе, ти мав знати, що безпорадний, я не прийшов би сюди. Ось що я мав на увазі, коли казав, що переможу. Ти вдалий вибір, бо ти найкращий. Я справді хотів би, щоб ти прийняв мою пропозицію, але зараз це не настільки важливо. Мене не спинити, ніхто із вас не має навіть шансу, і коли ви загинете, все стане набагато простіше. Бранков знов рукою під плащ і дістав даву. Бенедикте, перенеси мене до себе, прокричав я. Марно, відповіді не було, жодна сила не могла перенести мене нагору. Я схопив козир Бранда, пригадав свій бій козиря з Еріком, і якби я зміг достукатися до Бранда, то послабив би його зосередженість, щоби звільнити Бенедикта, а я зосередив усі свої здібності на карті, готуючись до масованої ментальної атаки. Нічого, шлях був морозним. І темним. Причина могла бути лише одна його зв'язок з каменем і зосередженість на завданні були настільки міцними, що пробитися до них неможливо кожна моя спроба блокувалася. Раптом сходи наді мною стали блякнути, і я швидко зиркнув на місяць. Клапоть Хмари закрив значну його частину, прокляття. Я перевів увагу на козир Бенедикта. Схоже, надто повільно, але я все ж відновив зв'язок, що свідчило, десь глибоко всередині Бенедикт залишався при тямі. Бран ступив іще на один крок ближче, кпинячи з брата, камінь на важкому ланцюгу палахкотів у нього на грудях. Тепер між суперниками було не більше трьох кроків, Бранд грався дагою. Так, Бенедикте, казав він, ти, ймовірно, хотів би загинути в бою. А з іншого боку, ти можеш поглянути на свою смерть як на особливу честь. Твоя смерть ознаменує народження нового порядку. На мить лабіринт за його спиною потьмянів. Я не міг відвести погляду від сцени і перевірити, як там місяць. Брант, оточений тінями і миготливими вогнями, стояв спиною до лабіринту і, здавалося, нічого не помічав. І ще один крок вперед. Але досить цього, сказав Бранд. Багато чого іще треба встигнути, а ніч завершиться скоро. Він підступив ближче й опустив Лезо додолу. Спи, мій принце, сказав Бранд і повів дагу вперед. Спи мій принце, цитата з п'єси Вільяма Шекспіра Гамлет, Дія п'ята сцена, друга. Слова належать горацію, який промовляє їх в кінці п'єси. Над тілом данського принца. Умить права дивна механічна рука, колись принесена з цього краю тіни, срібла та місяця кинулася зі швидкістю змії в атаці. Дивовижна мерехтлива річ зі сталевими пластинками, схожими на грані діаманта, де зап'ястя неймовірне переплетіння срібних каменів поцятковане вогнистими спалахами. Вона була схожою на руку скелета. Швейцарська іграшка, механічна комаха, ефективна, смертоносна, на свій лад прекрасна, кинулася вперед із незбагненною швидкістю, тоді як решта тіла заклякла, як у непорушної статуї. Механічні пальці схопили ланцюжок від каменя на брандовій шиї. Миттю рука потягнулася вгору, піднімаючи бранда над землею. Бранд випустив кинджал і обома руками схопився за горло. Знову лабіринт за ним блимнув і тепер став набагато тьмянішим. Лице Бранда видавалося тепер в світлі ліхтаря примарною перекошеною зявою. Бенедикт залишався непорушним, високо тримаючи брата, людина шибениця не ворушилася. Лабіринт став матовим. Сходи переді мною танули. Місяць вже наполовину сховався. Корчачись, Бранд здійняв руки над головою. Схопився за ланцюг поряд з металевою рукою, що тримала його. Він, як усі ми, був сильним. Я бачив, як напнулися і затверділи його м'язи. Потім обличчя його потемніло, а шия перетворилася на скупчення деформованих кабелів. Він прокусив губу. Кров текла на його бороду, поки він намагався розірвати ланцюг. З різким клацанням і дзенькотом ланцюг тріснув, і Бранд Пав на підлогу, задихаючись, І він перекотився на бік, стискаючи горло обома руками. Повільно, дуже повільно, Бенедикт опустив свою дивну руку. Він досі стискав ланцюг з каменем, тоді розігнув іншу руку, важко зітхнув. Лабіринт ще більше збляк. Тірна нокт переді мною прозорішав, місяць майже зник. Бенедикте, закричав я, ти мене чуєш? Так, відказав він і став просочуватись кудись під підлогу. Місто тане, ти маєш іти до мене негайно. Я простягнув руку. Бранде! сказав Бенедикт, обертаючись, але Бранд також провалювався, і я бачив, що брат до нього не дотягнеться. Я схопив Бенедикта за ліву руку і потягнув ми обидва впали на землю. Я допоміг Бенедикту підвестися. Тоді ми вмостилися на камені, довго сиділи мовчки. Я знову поглянув вгору. Тір на Нокт зник. Я подумав про те, скільки всього трапилося за сьогоднішній день так швидко, так несподівано. Величезний тягар Втоми опустився на мене, і я відчув, що запаси моїх сил ось ось вичерпаються, що скоро мені треба буде поспати. Я заледве міг чітко думати, надто багацько всього промайнуло в моєму житті нещодавно, а я знову притулився спиною до каменя, спостерігаючи за хмарами та зірками, шматочки мозаїки, шматочки, які мали б скластися, якщо їх правильно розташувати, перевернути, підкинути. Вони самі розташовувалися, переверталися і складалися, неначе за власною волею. Як ти гадаєш, він помер. Запитав Бенедикт, вириваючи мене із напівсну, у який я занурювався. Можливо, сказав я. А він був у кепському стані, коли все стало розвалюватись. Вони злетіти довго. Може, йому вдалося втекти тим самим робом, як він і опинився тут? Саме зараз це не має жодного значення. Ти вирвав його ікла? Бенедикт щось пробурчав. Він досі стискав у руках камінь, який тепер світив червоним набагато слабше, ніж раніше. Все так, зрештою, вимовив він. Лабіринт тепер у безпеці. Хотів би я, хотів би я, щоб тоді, давним-давно, дещо зі сказаного не пролунало, а частина скоєного так ніколи й не відбулася, щоб дещо ми знали вже тоді, і Брант виріс іншою людиною. Не став тією озлобленою збоченою почварою, яку я бачив там на горі. Зараз найкраще було б, аби він помер. Але це безглузда трата дечого, що могло б бути чимось. Я не відповів йому. Сказане Бенедиктом, могло мати, а могло й не мати сенсу. Це неважливо. Брант міг бути межовим психопатом, що б це не означало, а міг ним і не бути. Усе має свої причини. Яка б брить не трапилася, яке б не скоїлося лиходійство, для нього завжди знайдеться причина. Але скільки б не було пояснень і, тлумачень, а злочин від того не стає менш гидким і жахливим. Якщо хтось робить щось справді огидне, для цього також є причина. Збагни це, якщо хочеш, і тоді ти збагнеш, чому брант був таким сучим сином. Залишаються самі голі факти. Бранд вчинив так. Нічого не зміниться, якщо вдаватися до посмертного психоаналізу. Дії та їхні наслідки єдине, за чим нас оцінюють близькі. Все решта це лише те, що ти отримуєш як дешеве відчуття власної моральної вищості, розмірковуючи, що все було б краще, якби діяв ти. А решта залиш небесам. Я некомпетентний в цих питаннях. Нам краще повернутися до Амбера, – сказав Бенедикт. Безліч всього, що треба зробити. Завжди, сказав я. Що? Я тут подумав. Оскільки я так і не завершив речення, Бенедикт запитав її. Я повільно талірував козирі, повернувши на місце його та бранда. Тебе ніколи не цікавила рука, яку ти тепер носиш? запитав його брата. Звісно, ти привіз її зтірна ногта за дуже незвичних обставин. Вона мені пасує, вона працює. Саме це і довела сьогодні вночі. Саме так, хіба останнє не важило надто багато, щоб списати все на простий збіг. Єдина зброя, яку ти міг там використати проти каменя. І так сталося, що вона частина тебе. А ти теж так сталося той, хто був там, на горі, щоб скористатися нею. Простеж події в одному напрямку, а потім в протилежному. Хіба не помітно, що тут є незвичайний ні абсурдний ланцюжок збігів. Якщо ти дивишся на це під таким кутом, сказав він, дивлюсь, і ти маєш збагнути, як і я, що тут все значно серйозніше, ніж просто збіги? Гаразд, хай так, але як, як це все було підлаштовано? Гадки не маю, сказав я, витягнувши з колоди карту, на яку вже не дивився давним-давно. І відчув її прохолоду під пальцями, але метод не має значення. Ти ставиш неправильне запитання. І що я маю запитати? Не Як, а хто? Гадаю, що якась людина підлаштувала ланцюжок подій, який почався тим, що ми знайшли камінь. Ну, що до цього не знаю, що таке людина. Але я справді вважаю, що дехто, кого ми з тобою знаємо. Повернувся і стоїть за цим усим. Гаразд, ну хто? Я показав йому карту, яку тримав в руці. Тато, це ж смішно, він уже давно має бути мертвим. Ти знаєш, що якраз він і міг таке влаштувати. Він настільки вигадливий, ми ніколи не розуміли у повній його могутності. Бенедикт зірвався на ноги, виструнчився, захитав головою. Здається мені, що ти надто змерз, корвіни. Ходімо додому. Не перевіривши мої здогадки? Годі тобі, це не спортивно. Сядь і дай мені хвилинку. Перевіримо його козир. Він би вже якось на нас вийшов. Я так не думаю. А зрештою, давай, глузуй з мене, що ми втрачаємо. Добре, чому б ні. Бенедикт сів біля мене. Я тримав козир так. Щоб ми обидва могли розглядіти його. Ми витріщалися на карту. Я розслабив свідомість і спробував налагодити контакт. Він з'явився майже миттєво. Він дивився на нас і посміхався. Доброго вечора, гарна робота, сказав Ганелон. Я радий, що ви повернули мою дрібничку. Скоро вона мені знадобиться.